Я вітаю вас, шановні пані і панове, шановне панство, шановні наші гості. Ну, вітаю з днем народження нашого князя Василя Константина Острозького, тому що, знаєте, це подія. Це подія не для академії, це подія навіть не для Рівненщини, це подія не для Острозьчини. Це подія мала бути для всієї України, і я б навіть більше сказав би, для всієї Східної України. Я думаю, що ще це покоління молодих людей доживеться до того, коли в нашій державі будуть пошановувати таких людей, як князь Василь Константинович. Я не можу зараз назвати взагалі людину, яка більше зробила для становлення України-Русі, для становлення нашої держави, як от саме цей князь, як взагалі родина князів Острозьких. І, можливо, саме тому до цього часу замовчується в історії значущість і Острога, і Острозької академії, і князів Острозьких. І ми не дивлячись на те, що міняються книжки зараз із історії для учнів, так? Ми не знаходимо жодної книжки з історії знову, де описана була б хоча б битва під Оршою. Ця знаменита битва під Оршою, про яку треба було б говорити, починаючи з дитячого садочка. Тобто, знову, на догоду нашим східним сусідам чи західним, ми просто боїмося говорити про наші перемоги, про нашу інтелектуальну славу тощо. Але добре, що є Острозька академія, що її Господь Бог благословив на відродження. Добре, що в Острозькій академії є такі люди, як Микола Бендюк. Бо на окремих особистостях тримається все. І добре, що є ідеї, і кожного року ці ідеї все нові і нові. Якщо минулого року це у нас були Острозькі читання, присвячені Василю Константину Острозькому, то цього року це ми маємо повністю інший креатив. І цей креатив пов'язаний з тим, що сьогодні в нас буде виставка натюрмортів. Я собі згадую, що таке натюрморт, ну, перекласти то я можу це слово. Але згадую, я ж був у багатьох країнах світу і дивився художні виставки. От можу собі десь так уявити, що, мабуть, натюрморт, як натюрморт, увійшов художнє мистецтво десь починаючи з 16 століття, можливо, кінець 15-го. А ось отут на наших теренах десь вже він, мабуть, десь 17 століття почався. Як спочатку він був натюрморт, я пригадую, що десь в ньому вмальовувалося все. І голова корови чи теляти, і тут же ж були якісь кури і гуси, і тут же лежали яблука, дині, і стояла пляшка вина, як правило, і все це обмежувалося таким поняттям, як натюрморт. А потім мені здається, що почалась класифікація. Але відносно цього ви вже почитаєте. Сьогодні ми послухаємо цікаву лекцію. Ось. Але дуже добре, що з ініціативи Миколи Бондюка, що окрім лекції, у нас ще буде сьогодні їжа. І я так думаю, що це не просто їжа, а це їжа, яка була при столі князя Острозького, так? Частина їжа, яка була при князі князя Острозького. І ці напої, що ось тут є, ну, далеко від тих, які були на столі князя Острозького. Я думаю, що були і морквяні сіки, сливові сіки, ці якраз були. Так, тільки не було соковижималки, я не знаю, чим вони його задіробили, але... Преси. Були преси, все-таки було. Отже, і ще сьогодні є їжа, яку ви теж зможете її покуштувати. Я хочу подякувати організаторам. Отже, Наталя Кушнірук, це викладач історії мистецтв Національного університету Острозька академія. Вона заховалась там, а чому? Тому що її чоловік – це теж наш студент. Давайте ми її поаплодуємо, їм двох. Микола Бендюка знають всі. Давайте ми йому поаплодуємо унікум. Марія Родомська, директор з розвитку компанії «Щедрик». Марія Родомська. І це я так розумів, що це, так? Подякуємо ще раз Марії Родомській, бо це такий серйозний. Так. І з нами сьогодні знов Горіцюк Олександр. Ми вже його пам'ятаємо, як він емоційно виступав, коли відкривалася його виставка. Тепер художник Горіцюк. Будь ласка, давайте привітаємо його. Покажіться, хай народ вас побачить. Я маленький, маленький. Ну, і з нами. Це унікальна особистість не тільки на Рівненщині, і не тільки на Україні. Фотохудожник Олександр Харвард. Це унікальний. Мали чимало проєктів, я думаю, що ще реалізуємо. Отже, шановні колеги, я бажаю всім нам гарних вражень. Я бажаю всім тим, що є учасниками, щастя. Всім бажаю щастя. І здоров'я, і Божого благословення для вас всіх. Ну і нехай солодке життя буде для вас всіх, бо це вам бажає пасічник.
І тому зараз віддаю, надаю слово Миколі Бендюку. Будь ласка, привітаємо його ще раз. Дякую. Виставка, як ви сьогодні бачите, це натюрморт, але натюрморт, який не брали весь натюрморт. Ми брали тільки той натюрморт, яким можна було би з якого або яким харчуватися. Тому тут представлені в основному без квітів натюрморти з яблуками, особливо горестюковими, морковими, картоплями. Забув я цибулю взяти, але ви можете побачити яблуко, сало з огірком, традиційна для кухня для нашого регіону. І при князі Острозькому тільки картоплі ще не було. Картопля трошки пізніше зайшла сюди. Про це все ми дізнаємося з вами згодом. А зараз хочу надати слово якраз Наталі Кушнірюк, яка розпочне лекцію, а потім я доєднаюся, як ви вклинюсь в цю лекцію. Наталя. Доброго дня усім! Я рада вас вітати на нашій лекції, на виставці, на такому спільному арт-проєкті, цілому перформансі. Сьогодні ми з вами спробуємо дізнатися, що ж насправді є в князі Острозькому, чи він почувався. Ми спробуємо на смак, справді цей натюрморт. От бачите, в нас є на стінах натюрморти, в нішах на мольбертах стоять натюрморти, смачні харчові. І в нас тут натюрморт від торгової марки «Щедрик», який теж зможете посмакувати і спробувати, поласувати. Ну, я хотіла б надати слово ще Марії Родомській, директору з розвитку торгової марки «Щедрик», для того, щоб вона детальніше розказала про те, що ми сьогодні з вами матимемо нагоду їсти. Я багато часу не займу, бо розумію, що те, що буде говорити Наталя, буде значно цікавіше. Але все ж дуже рада, що ми маємо можливість долучатися до найрізноманітніших проєктів. І якщо ви спостерігаєте трошки за нашою торговою маркою, то ми вже бачили, що ми підтримуємо і спорт, і займаємо благодійництвом. І завдяки такій талановитій, прекрасній дівчині, яка долучилася до нашої команди, чому я дуже рада, ми розширюємо своє коло, і тепер в колі наших інтересів є і культура, і мистецтво. І я вас всіх запрошую пригоститися після, впевнена, що надзвичайно дуже цікавої лекції Наталі нашими продуктами. І, до речі, в Острозі також ми представлені, листівочки ви, мабуть, вже всі взяли. Дивіться, будь ласка, смакуйте і насолоджуйтесь знаннями корисними, бо це теж їжа важлива, особливо для розвитку і самореалізації. Тому гарних вражень усім! Ну що, тоді я пропоную почати. Я хотіла б для початку запитати, чи знає хтось от насправді, чи часто стикалася з натюрмортами? От на виставках бачили, в галереях. Ну, от, я впевнена, що по коридорах Острозької академії ви теж часто бачите такі смачні натюрморти, кількові натюрморти. Але що може бути там зображене взагалі, як ви думаєте? Продукти. Все не живе. А чому не живе? Може, хтось знає, чому називається натюрморт? Як в перекладі називається натюрморт? Мертва природа. Це точно смерть. Мертва природа. Правильно, це мертва натура. Тобто натюрморт. Але цей термін досить недавній. Його почали вживати тільки з другої половини 18 століття. Насправді, до того голландські майстри вже в 1600 році винайшли термін, який називався «still living». Тобто, що означало тихе життя і зовсім абсолютно не те значення мав натюрморт, який ви сьогодні думаєте. Але звідки він почався і звідки пішли його витоки, ми з вами зараз спробуємо розібратися, чи був натюрморт раніше. От всі звикли, да, голландські натюрморти, і всі знають там Снейдерса з його прекрасними м'ясними лавками чи рибними лавками. А от подивіться, будь ласка, як натюрморт виглядав в Давній Греції. От в Давній Греції теж любили смачно поїсти, правда? От брали тарілку і розписували її рибами декоративними. А в Помпеях, відповідно, в тому числі збереглася така фреска. Чим вам не натюрморт? Справжній натюрморт на стіні, замість того, щоб вішати на стіну прикрасу, просто її намалювали на стіні. Ваза з яблуками, амфора. І таким чином це прикрашало стіну багатих патрицій. У візантійському мистецтві ми знаємо, що це було не поширене. Взагалі, світський жанр був не поширений, тому що це був іконопис в першу чергу. Але в мозаїці це було допустимо.
тому що зображувалися природа, зображувався якийсь фон. Хоча в іконописі ми знаємо, що фон був в основному золотим. Тому це було нетрадиційно. Але якщо ми говоримо про натюрморт в іконописі, ми можемо звернути увагу на те, що такі сюжети, як Старозавітня Трійця або Різдво Богородиці, чи Тайна вечеря, там обов'язково будуть якісь харчові продукти. От, наприклад, на Старозавітній Трійці з мозаїки Сан-Вітале в Равені ми можемо побачити трьох ангелів, перед якими три хліба, і, відповідно, Авраама, який приносить заколоте теля. Знову ж таки, євхаристичні символи. Заколоте теля – це, перепрошую, ягня – це жертва Ісус Христос. Також три хліби – це теж є євхаристичні символи – тіло Ісуса Христа. Ну, але в подальшому, якщо звернутися до західної традиції, ми можемо спитати, чи був в готиці натюрморт? Як такого натюрморту в класичній готиці не було, але ми можемо його зустріти в книжковій мініатюрі. От зверніть, будь ласка, увагу. Часослов герцога Берійського, брати Лімбургі. Ну от, наскільки художник зумів передати бенкетний такий багатий стіл герцога Берійського. І тут ми можемо навіть розгледіти приблизно, що їв князь, що їв герцог і чим згаласували в середньовічній Європі. Якщо звернутися до подальшого натюрморту, це вже буде Голландія, Дірк Бауц, відомий учень Рогера ван дер Вейдена, такого прекрасного художника, мабуть, студенти, які слухали лекції з історії мистецтв, прекрасно знають, хто це такий. І тут ми можемо проілюструвати, що таке Тайна вечеря і як зображувався Ісус Христос з своїми апостолами і що вони їли. Знову ж таки, євхаристичні символи – це чаші з вином, кров'ю Ісуса Христа і хліб, тіло. Ми можемо згадати з Біблії фрази «беріть хліб, їжте, і це тіло моє, і беріть, пийте чашу, вино з чаші – це кров моя». Тобто, фактично, будь-яку тайну вечерю, яку ми можемо взяти, ми можемо трактувати її за таким чином. Але якщо рухатися далі, то в Кватроченто, наприклад, в періоді 15 століття в Італії, ми можемо зустріти дуже цікавого художника Карла Крівеллі. От його сюжет «Благовіщення» – один із тих сюжетів, де зазвичай зустрічається натюрморт. Не тільки смачний, там можна зустріти квіти, але в цій картині дуже багато натюрмортів. От, наприклад, зверніть увагу, фрагмент з огірком і яблуком. Ось він знаходиться знизу. Це не випадково. В італійському живописі це ще символіка. Якщо в подальшому ми побачимо вже на натюрмортах предмети, фрукти, овочі, які просто будуть зображені, тому що вони красиві, тут ми бачимо такі фрукти, овочі, тому що це символ. От, наприклад, яблуко – символ первородного гріха, а огірок – символ подальшого життя. І таким чином, от ми можемо побачити Богородицю, яка молиться, і фрагменти посуду в її кімнаті. Її просвітлює божественне світло, голуб проникає до неї в кімнату, і рухається до неї Гавриїл із покровителем цього міста. Власне, за ними спостерігають горожани багаті, і на другому поверсі теж можемо помітити натюрморти. От вазони, павлін. Тобто тут фактично на цій роботі описана вся історія декоративно-ужиткового мистецтва 15 століття Італії. Ну, але це не все, тому що хочу звернути ще вашу увагу на німецького художника відродження Лукаса Кранаха. Лукаса Кранаха старшого, його робота «Меланхолія». Теж можемо бачити виноград, сливки і інші фрукти, якими міг смакувати князь Острозький. А чому? Тому що Лукас Кранах – це саме той художник, який міг малювати портрети князів Острозьких. Це той художник, який жив в той самий час, і безумовно вони бачилися із некоронованими королями України Руси. Ну і, власне, я думаю, далі розкаже більше про меню князя Микола Миколайович. Я трошки зупинюся просто на 16 столітті, щоб було зрозуміліше, що ж, власне, їв князь Острозький і за чим він сидів. От столи
приблизно такі ж самі були і в князі Острозького. Хоча, якщо ми візьмемо описи замку Острозького, Дубенського, то там говориться про те, що під стінами були лави, лав було багато, лави служили всім, на них спали, на них сиділи, але були і столи, були скрині. Скрині – це були і столи. В принципі, скриня – це був універсальний засіб, на них все робили. Але отакі столи могли собі дозволити у нас тільки князі Острозькі. Отако, якщо реконструювати приблизно стіл, то треба от такого зразку. Це 16 століття. І дійсно Кранах малював князів Острозьких, тому що він був художником придворним при дворі Ягеллонів в Польщі, куди їздили князі Острозькі. І ми знаємо портрет Беати Костелецької, який, скоріше всього, був написаний в якомусь із школи Луки Кранаха. Так само Костянтина Івановича портрет, мабуть, був все ж таки виконаний кимось із художників школи Кранаха. Ну і самих їж, які були при князі Острозькій, які їли, ну не було таких хронік, не писали. Зазвичай, коли приїжджали хтось інший в гості, то він міг описати цю поїздку. Скажемо, Павло Алепський, коли приїжджав сюди до Острога, до князя Острозького, він описав подорож. Чи там Боплан, пізніше вже в 17 столітті, але теж ще при князях Острозьких, теж писав, як, в принципі, харчувалися і чим харчувалися. І от Ігор Тисленко, гуртаючи документи, частково познаходив якісь матеріали, які стосуються кухні князя Острозького. Ну, пам'ятаєте, можливо, рік тому ми робили виставку тут же ж на всю галерею. Двір князя Острозького з реконструкціями одягу Погоржецька приїжджала, меблі розставляли. І тоді ж давали пробувати горілку князя Острозького, попробувати, яка ж вона була. Вона була дуже добра. Попробували всі по 5 грам і, в принципі, думаю, що оздоровилися, тому що вона була настояна на 14 травах, на різних травах. Але уявіть собі, які трави були тоді. Це кориця, коріандр, гвоздика, канарський цукор князю Острозькому привозили з Канар. Привозили. І тут він використовував в тій горілці. Ревінь, ну він називається раунд-варбар, але ревінь – місцева вже рослина. Правда, ще два от ми так і не досягли. Горілка є, але не розшифрували. Тагаріка і мехіокан. Ще поки не знаємо, що ж це за інгредієнти. Тобто зараз у горілці є тільки 12. Реконструйований, то що Нікітін, художник, вже виявив ту горілку, то там тільки 12 є. Але крім горілки, князь Острозький любив пити канарське вино, яке називалося Мальвазія. Мальвазія, в принципі, це щось схоже до хересу. І воно популярно зайшло до нас ще в 10 столітті. Воно було популярно при всіх дворах таких багатших, але на 16 століття Мальвазія потроху-потроху вже почала здавати свої позиції порівняно з іншими винами, які були. Так, хоча згадується, що Мальвазію дійсно любив князь Острозький. Якщо пам'ятаєте, коли приїжджав Осічук до нас, він розказував завжди про якісь, якщо питалося натюрморт старий, він говорив, Мальвазія – це вино там богів. І от він його найбільше любив пити. Так от, щоб ми зрозуміли, що Мальвазія, Мадера, трошки з Хересом змішано, то це те вино, яке любив князь Острозький. Але от якщо говорити знову ж таки про 16 століття, Іван Мелешко на сеймі виступаючи, почав говорив, ну це вже кінець 16 століття, він говорить, що ну та була в нас колись добра гуска, гриби, качка з печиком, печінка з цибулею, часником, інколи каша рижова з шафраном, рижова це рисова, але рисову кашу могли собі дозволити тільки багаті. Він зазначав окремо, ну багаті, як князь Острозький, могли собі дозволити і рисову кашу, інша шляхта цього дозволити собі не могла. Окремо згадувалося, що вже на кінець 16 століття стало модне венгерське вино, угорське. І навіть є документи, де князь Януш Острозький відправляв за вином венгерське в Угорщину, щоб привезли до княжих підвалів. Тобто і це було, бо це вже було дорожче, воно було краще. І декілька вже зустрічав таких, що угорське воно було краще навіть за Мальвазію. Із алкогольних напоїв Острозьке пиво. Острозьке пиво славилося на всю Волинь, не знаю, на всю чи Річ Посполиту, Польщу чи славилося чи ні, але пиво однозначно дуже полюбляв і князь Острозький, і князі Заславські. От князь Януш Заславський, коли видавав заміж свою доньку, окремо настоював, що на весіллі має бути Острозьке пиво. Не Заславське, не там Дубинське, а Острозьке пиво, яке витовляли в Острозі. Ну, разом ще хмільний мед був. Хмільний мед, в принципі, він не був великий градусний. І зараз у нас розуміють, що процес брудіння перегонки хмільний мед робиться, якби набирається той хміль. А раніше їх навпаки в криницю, в холоді довго тримали, і воно там набирало вже тих градусів. Але воно було зовсім невеликої градусні, зовсім трошки, і його пили просто як воду.
Разом з тим, в княжих підвалах був квас грушевий. От я питав, як виготовити квас грушевий? Ну, в принципі, щоб він був гострий, такий як кваси. У нас ще поки не знаю. Я ще не знайшов таких людей, які б могли без грушки цей квас зробити. Що є в князь? Ще є булки петльовані. Булки, ми зараз батони закручуємо, так? Купуємо. От так само булки петльовані. Вона, видно, вищої була категорії та борошно. І пекли тут у нас в Острузі. Любив князь і каплунів. Каплуни – це кастровані півні. Спеціально вирощували для того, щоб було м'ясистий був той каплун. Ну і він запікався як парадна страва. Але найбільше князь Василь Костянтин Острозький любив лососів, запечених горщиком. Це була коронна страва. У нас лососів, звичайно, не вирощували тоді ще. І зазвичай отакі рідкісні продукти князь Острозький замовляв і йому відправляв своїх людей в Гданськ. А Гданськ – це був портове місто, куди сходилися з Африки, з Австралії, з усіх з'їжджалися. І там купувалися оті всі продукти. Тобто тут лосось привозився звідти. Крім лосося, з Гданська привозилися до Острога слимаки, які любив готувати князь, ну, тобто для князя Острозького. Потім звідти ж привозилися помаранчі. У нас вирощували щуки головні, вони так і називалися, щуки головні межирицькі. Тобто в Межирці був ставок, де розводили тих щук, їх брали, готували і подавали вже на стіл до князя Острозького. Залукова риба в дріжджах, тобто це в діжках точно, залукова риба в діжках, їх готували і там і солили. Ну, але окремо, мабуть, найтакий екзотичніший вид їжі, який князь Острозький любив і відправляв своїх цих постійно людей до Гданська, це було страусове м'ясо. Його привозили в бочках засолене в Гданську, купували, привозили сюди і вже з бочок діставали і готували з того страусового м'яса їжу для князя Острозького. Так що бачимо, що в принципі князь Острозький міг собі дозволити все. З тих грошей, які в нього були, він міг купити по всьому світу любі найдефіцитніші продукти. Ну, але не зустрічав я жодного разу, щоб десь при дворі князя з'явилася картопля. Хоч вона вже на той час десь в Європу прийшла. Ну, видно, вона не була ще модна на той час. Або, в принципі, вона була ще не такою розкрученою, не такою зрозумілою. У всякому разі не було, не зустрів я. Хоча міг собі дозволити все. Із солодощів князь згадується бісквіти, трояндові цукерки, не знаю, як правильно ці цукерки робилися, пряники, марципани і таке інше. Ну, готувалися і лосів, і волів, це теж є в переліку того, що є князь. За актом ведення володіння Беати Ігальські 1542 року згадувалося, що в нас в замку зберігалися декілька барил, заповнених вишнями з грушками, залитих медом. Тобто це насипалися дрильовані вишні, переливалися медом. Потім грушки переливалися медом. І це заготовлялося вже, власне, на зиму. Тобто зберігалися такі. Квашена капуста, ну це святе у нас, завжди воно було. Квашена капуста в бочках. Барильця з солоними сливами, про які ми говоримо не раз, вже говорилося. І ну, для мене було, в принципі, відкриттям, коли я прочитав солоні сливи, а потім солоні сливи готувався той соус. І це було ну, складно, але от завдяки працівникам піцерії, які змогли віднайти той рецепт, засолити сливи, із тих слив перетерти і зробити такий соус, який ви сьогодні попробуєте, оцей соус якраз і є то ноу-хау, те, що ми зараз відкриваємо знову з часів князя Острозького. Ну, там згадується квас грушевий і все інше, те, що я називав тут вище. Щоб зрозуміли, 16 століття у нас говорять, що це вік аскези, вік того, що ніхто нічого не їв, вони там, здається, тільки кашками перебувалися. Та? Ну, ми знаємо про полбу, яку при князі Острозького готували. Полба – це зерно, та сама пшениця, але вона вирощена якби в природному середовищі. Вона зараз модифікована, і в нас можуть там з того пшениці виростити, там, я не знаю, там, не буду говорити в цих... Скільки з гектара йде центнер, але, як скажемо, зараз модифікована, можна там 24 центнера, скажімо, з якогось зробити, то з такої самої площі полби можна було зробити тільки стабільно 10. І не 20, і не менше. Погана погода, все одно воно росло. Але це було зерно, яке воно завжди будь-яку погоду витримувало і росло собі навіть в дикому середовищі.
У нас його практично не лишилося, але німці реконструювали, і полбу зараз є. Зараз у нас у Сумському районі теж вирощують полбу, вона зараз продається і вважається найкраще екологічне, в принципі, зерно. І вже каші ми вже пробували, дуже добрі виходять з тою полбою. Практично зерно не розвалюється, і коли ти його цим соусом поливаєш, а ще з м'ясом, воно дуже добре йде. І оці всі приправи, які давалися в каші, в м'яса, говорять про те, що у нас приправ було дуже багато. Навіть Іван Вишинський, знаєте, Іван Вишинський – це аскет вищої аскези, який все погано, і він говорить, що да, але в Україні погано, тому що зараз в Україні з'явилося, ну, зараз дуже багато людей, які, вони є, ще він називає їх, ще ти кровоїд, тобто кров'янку їли, так? М'ясоїд, волоїд, худобоїд, звіроїд, свиноїд, куроїд, гускоїд, птахоїд, ситоїд, квасоїд, маслоїд, пирогоїд. Це все для нього було погано, тому називає це все. Ну, ще погано в нього було, що ти перину спав, на перинах спав, м'яко спав, бо м'яко, подушку спав, ще ти тілоугодник, тілолюбитель, кровопрагнитель. Але і ще останнє те, що він називав, ще ти перцелюбець, шафрану любить, імбиру любить, гвоздику любить, хмину любить, цукру любить та іншої бритні гірку і солодку любить. Тобто бачимо, навіть наскільки популярним це вже було в нашому середовищі, що Вишинський це все засуджував. Але ми бачимо, що 16 століття, в принципі, нічим від нас не відрізнялося. Так само були, якщо ми подивимося, почитаємо Боплана, як приїжджали в гості, подавалися всі ці страви. А короною страви ще завжди після цих закінчень був горох з салом вареним, порізаний великими шматками. І от якщо би пише, що якщо не дали в кінці той всей банкету, не дали, подали горох з салом, то це вже пропало. Зараз у нас млинцями та з сиром подають в кінці, а тоді був горох з салом якраз. Закінчилося це все п'янкою, як і у нас зараз. Там хто побагатше, то їх виносили, хто побідніше, лишалися. І навіть, ну я думаю, що багато хто знає цю легенду про Богдана Сусло, та, який був при дворі князя Острозького. Це, ну, для тих, що не знають, тут до нас приїхали багато з Долбунівського району вчителів. Був такий Богдан Сусло при дворі князя, який, ну він був теж багатий, але це було шоу, яке князь влаштовував. Запрошуючи гостей, гості сідали по залу, перед ними сідав Богданко. І відписалося, на сніданок цей Богданко з'їдав курочку, качечку, там перелік на цілу сторінку того всього запивав бочечкою хмільного меду. На обід він з'їдав телятко, поросятко, перелік на дві сторінки цього всього, запивав бочечкою вина. І, в принципі, це шоу продовжує. Люди дивилися, скільки людина може з'їсти. Ну, але вже за легендою, він це його і погубило. Тому що він, коли це все наївся, випивши бочечку хмільного меду, йому сказали, давай, скільки ти вип'єш ще от хмільного меду, ми тобі стільки насипимо туди золота. Він другу бочечку випив. Ну, бочечка це тоді були такі приблизно там 80-літрові. Але хміль вже в голову ударив, і йому кажуть, випий ще, ми тобі ще золота насипимо. Він почав пити і помер. Так що перебивати, переїдати – це шкідливо. Ну, на цьому, я думаю, закінчу. Можна було говорити ще про інтер'єри далі, але я думаю, що це ми пізніше теж спробуємо реконструювати на майбутнє. А зараз ми говоримо про натюрморт. Натюрморт в князі був от такий, який стояв, не висів лише на стінах, але вже коли з'явилися на стінах натюрморти, розкаже далі Наталя. А знаєте, хто був першим автором натюрморту? От перший натюрморт, який з'явився справжній, чистий в історії мистецтва. Не зовсім. Це італійський художник 17 століття, може хтось знає? Це Мікеланджело Меріззі де Караваджо. Ось, його прекрасний відомий натюрморт. Караваджо, так, це якраз один із зачинателів стилю бароко італійського. І тут ми бачимо, він навіть сам того не усвідомлюючи, в 22 роки намалював просто, він малював вакха з квітами, з фруктами і паралельно намалював кошик з фруктами і з квітами. З листям. Йому це просто захотілося, от просто так, того, що так ніхто не робить. Він намалював, це не такі традиції, як потім були, робили голландські майстри. От зверніть увагу,
листя пожовкли, зів'яли, деякі овочі, деякі фрукти підгнилі трошки. Тобто не було настільки того культу зобразити ідеальну, просто ідеальну їжу, яка б манила до себе. Було бажання зробити не так, як у всіх. Всі малювали по одному, Караваджо намалював по іншому. Він створив натюрморт. Хоча тоді, само собою, що це натюрмортом ще не називалося. Але тут ми можемо звернути увагу на те, що як характерно вписується оцей фірмовий караваджівський принцип, караваджизм. Да? От студенти знають, що на практичних я їх запитую про караваджизм. Тінь і світло. Як промінь світла просто пронизує фрукти, що вони стають аж такими соковитими. От в кожній картині Караваджо присутній цей такий момент. І пізніше художники барокко, зокрема голландські майстри, переберуть собі цю функцію. І схожий момент ми зможемо побачити ще в Рембрандта. Але якщо рухатися далі, ми можемо побачити зразки вже класичного фламандського і голландського натюрморту. Ось подивіться, які багаті столи. От чому взагалі бароко і чому натюрморт настільки багато розвинулися саме в Нідерландах, Фландрії? До речі, Фландрія, знаєте, що таке Фландрія? Це сучасна Бельгія. Просто тоді вона називалася ще Фландрія. А якщо мистецтво, це може бути фламандська школа чи фламандське бароко. От таким чином художники, які базувалися там на творчості Рогера ван дер Вейдена, Яна ван Ейка і всіх інших відомих класичних митців Ренесансу, побачили, що тепер уже люди потребують іншого мистецтва. Вони потребують світського мистецтва. А чому? Тому що пройшла, по-перше, 30-літня війна в Європі. Розставилися зовсім інші політичні акценти. Нідерланди вийшли переможцями в цій грі. І таким чином протестантизм після реформації переміг. І біблійні сцени, сцени з життям Ісуса Христа відійшли на другий план. Тому художники почали зображувати портрети парадні, якими прикрашали стіни. І на початку, там, в 17 столітті, на початку 17 століття натюрморт – це був досить такий маленький твір живописний, який вішали на стіну для прикраси будинків. Пізніше він розвинувся настільки, що багаті бюргери, багаті князі, герцоги ходили на полювання, впольовували величезну здобич, там, могли птахів польовувати, дочину, і зображувати. Це все треба було обов'язково похвалитися перед іншими. От приходять до тебе гості, а тобі треба показати, що ж такого в тебе є особливого. От складаю князь, припустимо, чи герцог всю свою здобич на стіл, і ну не було ж фотоапарату, щоб зафіксувати. Так само не було інстаграму, щоб показати людям, як це все, ну, свою їжу, свій сьогоднішній обід. Тому запрошували художника, зазвичай це був якийсь придворний художник, який зображував його сьогоднішній сніданок, обід чи його трофеї впольовані. От тут ми можемо побачити Пітера Класа, його натюрморт з кошиком сиру. Подивіться, наскільки багаті голландські сири, наскільки горіхи, хліб, ягоди. От все воно настільки гармонійно поєднувалося в собі, що художник просто мав на меті зобразити тепер все ідеально. І от тепер він виконував роль отого художника, роль отого фотоапарата, який зафіксував всю могутність і повністю все багатство сніданку князя чи герцога. От, наприклад, якщо подивимося далі, можемо звернути увагу на ще одного короля натюрморту, от, зокрема мисливського натюрморту, Франца Снейдерса. Художник 17 століття, початку 18 століття, він зображував м'ясні лавки, лавки з дичиною, з рибою. От міг зображувати бенкетні столи чи, наприклад, кухонні столи, де повар тільки бере і готує. А тут ви можете побачити не тільки от класичний стіл з омаром, з виноградами, з ягодами, з усім іншим, а ще й кота, який тягне курку. От наскільки цікавий сюжет, я настільки люблю художників, які не класично підходять до завдання, фотографів. От йому було не цікаво зобразити от звичайний натюрморт. Він постійно мусив кудись тулити кота, який щось буде красти, собаку, яку буде гризти, яка буде гризтися з іншою собакою за кусок м'яса, чи
чи ще щось таке, або бої півнів десь на задньому плані. Тому от такі якраз роботи мені найцікавіші. От, якщо звернути увагу на роботи інших художників, ми можемо побачити класичний стіл, на ньому спеціально розкладені предмети для того, щоб їх малювати. От взяли або сфотографували. Це не цікаво. Цікаво щось розкидати, змістити композицію, цікаво покласти з одного боку рушник, з іншого боку розкласти яблука, десь розкидати, розсипати якесь зерно. Це цікаво. От можете звернути увагу, наскільки покручена картопля чи морква в Олександра Борістюка на його роботах. От це цікаво, тому що це нестандартно. Це настільки от ніби дістали, викупили, поклали, вона лежить. Шикарний варіант для натюрморту. Взяли її, намалювали, зафіксували, ось воно. Тому такі натюрморти, такі твори мистецтва живі. Якщо подивитися далі, от ще одна робота Франца Снейдерса. Мисливський натюрморт, такий кухар з дичиною. Можемо побачити теж знизу кота, який краде пташку. Гусака, якщо я не помиляюся. Але наскільки це було привабливо показати, наскільки ж я могутній і багатий, що я міг полювати навіть такого павліна з широким таким яскравим хвостом. Відповідно, це все потім приготується, подасться на стіл, буде намальований ще один натюрморт. Уже з птицею в готовому вигляді. І натюрморт вже стає не мертвим натюрмортом, а живим. Оживлюється котом, оживлюється людиною. Так, ну, але, власне, це теж є натюрморт, тому що от всі його елементи присутні. Просто так було цікавіше для композиції художнику зобразити. Але ще от один момент, який один напрям в бароко і в натюрмортах, який був надзвичайно важливий для 18 століття, це от такі обманки. Зокрема, два художники – Йоганн Лінеман і Корнеліус Гійсбрехтс. Це, ну, ще були, звісно, інші, які малювали обманки. Що це таке? От можете побачити тут картину Юрія Нікітіна в нас в експозиції, яка зображує те ж саме. Фон, стіну, дерев'яний фон, і на ньому прикріплені поличка з якимись речами, з фруктами, чи може булавками щось бути причеплене, ключ висить. Що це таке? Чому взагалі його малювали? Зауважте те, що 18 століття – це вже час, коли розвивається наука, це час, коли розвиваються різні мистецтва, філософія, математика, фізика. І якраз це все відбувається в Нідерландах, тому що там тепер уже політичний і економічний центр. Вони виграли війну, і після того бароко дало поштовх до розвитку наступного. І таким чином з'являється велика кількість уже бюргерів і, крім того, контор, які займаються вже власним таким, власною справою. От таким чином з'являються кабінетні натюрморти, кабінетні картини. Вони маленького розміру зазвичай, але їх використовували для того, щоб повісити на стіну, до тебе приходять гості і їх обманути. Це ілюзія, що насправді от тебе висить на стіні поличка, на якій щось лежить, а насправді ти підходиш близько, о, це намальоване. От уявіть собі, якщо за цією картиною забрати рамку і дати просто дошки, свіжі дошки, повісити цю картину, і здалека вам буде здаватися, що це дійсно там висить от те все, що там є, поки ви не прийдете. І от художники хотіли досягти такого рівня оптичного ефекту ж ілюзії, щоб ви прийшли, подумали, що це справді там є поличка з тим всім, що там стоїть. Ви підходите і бачите, що там уже не то картина. Тобто це один із вищих таких рангів мистецького ремесла художнього обманки. Ну і тут, якщо звернути увагу на ці два натюрморти, на ці обманки, ми можемо помітити, що от тут, наприклад, зображений якийсь, можливо, професор. У нього книги на першому місці, посуд, чайник, гребінець, листи і окуляри. Тобто всі принадлежності для того, щоб читати, писати, відписувати і, відповідно, займатися такою якоюсь науковою діяльністю. А якщо ми подивимося на натюрморт зліва, ми побачимо, що це, мабуть, був художник. По-перше, автопортрет художника зображений ліворуч в верхньому кутку, а також палітра і багато різних листів, які вже, мабуть, прочитані. Тобто, от такі обманки, які теж могли натякнути на рід діяльності художника, хоча це не смачний натюрморт, але це дотично до того часу, це надзвичайно важлива тема із історії мистецтва, тому ми її зачепили.
Ось, власне, натюрморт «Обманка», кому не видно було з вікна, в експозиції Юрія Нікітіна. Тут ви можете побачити її нас в презентації. Ну, якщо говорити далі, рухатись уже до 19 століття ми пропускаємо, початок 19 століття пропускаємо, тому що класицизм не орієнтувався на натюрморти, його цікавили більше міфологічні сцени, відтворення класицизму, відтворення класичної Греції, класичного Риму. І, відповідно, натюрморти повернулися в історію мистецтва десь починаючи із середини 19 століття, зокрема від Едуарда Мане і імпресіоністів. Хоча імпресіоністи цікавилися не об'єктом, а тим, що поза ним. Тобто вони цікавилися не яблуком, а тим, що знаходиться поза яблуком, повітрям, яке навколо яблука. Або не скатертиною, а повітрям, яке витає над скатертиною. Тому, власне, в імпресіоністів не так багато натюрмортів, тому ми беремо вже постімпресіоністів. Зокрема, Ван Гога і Сезанн. Ван Гога дуже є багато таких натюрмортів цікавих. Вийшли вони із сюжетних сцен. От всі, мабуть, знають його відомі черевики, так? Це натюрморт Ван Гогівський, відомі соняхи, іриси, це все є натюрморти. Але ще нам цікаво, є такі картоплі, в нього є така картина, рання творчість, і там акценти теж йде на картоплю. Я, зокрема, хотіла вам сьогодні показати власне свою картоплю, якою бачив її Ван Гог, перепрошую, яка в мене покручена у нього теж, жовтій тарілці, ось акцент жовте. Він так її побачив, вона в нього по-іншому апетитна. А уявіть, що сюди покласти ще шмат сала, цибулину, ідеально просто вечеря. Якщо подивитися на копчених оселедців, на шматку жовтого паперу, от зразу виникає уявлення. Просто десь сушився оселедець, він побачив, о, класно, взяв його, він не естетично не привабливий. Він поклав його на шмат паперу, який попався йому тільки під руки, поклав, зразу зафіксував, намалював все. Прекрасно, ось вона мить, ось цей момент. Сучасний продовжувач оселедців сала з огірком. От подивіться, який то огірок, він там аж блищить, та які звиняти із відра. Ви підійдете потім подивитися. Горістюк. От у нього оселедці, це тема номер один, коли він був на пленері у нас декілька років тому. Скумбрія. То скумбрія була, так? Ми тоді він намалював її, потім, правда, не попробував, але це була настільки класна робота. Ну, на жаль, вона нам не попала. Але у нас тут є інша риба, ви підійдете, потім подивитеся. Тобто всі риби, які пише Горістюк, ну це шедеври точно. Порівняно навіть, якщо брати з картоплею і морковою. Ну і крім того, завжди мусить десь з'явитися чи пляшка пива на фоні, чи стакан, склянка горілки. Тобто це все доповнює один одного, щоб вам смачніше було. Ну, якщо рухатися далі, то ми не можемо не зачепити такого важливого художника для історії мистецтва, взагалі для 19-20 століття, як Поля Сезанна. От ліворуч ви бачите картину Сезанна «Натюрморт з драпуванням». Це його, якщо імпресіоністи робили акцент на повітря, на атмосферу, на легкість, на фарби, то Сезанн і взагалі постімпресіоністи робили акцент на конкретний об'єкт. Тепер Сезанн казав, нащо мені треба щось важке, щоб зробили центр композиції. От він розклав яблука свої, він зіжмакав скатертину, він її не розклав, він її зіжмакав, тому що йому цікаві драпування. От він навіть вміє намалювати шовк так, чи полотно так, що воно здаватиметься килимом. Настільки воно буде важке, натхненне, атмосферне таке. І його яблука, його кувшини завжди, він стільки цих натюрмортів перемалював, що вони у нього вже стають настільки одразу композиційними. До речі, дуже цікавий факт, що він згадував в своєму листуванні до Гогена, що до нього прийшов на портрет Амброаз Вовлар, відомий паризький колекціонер, скуповував сезанівські картини. І Сезанн до нього каже, сідай, буду малювати. Амброаз Вовлар сів, звісно, там розслабився, трошки десь повернувся. Сезанн на нього так образився, що сказав, крикнув на нього, каже, стій, ти зіпсував композицію, ти зіпсував ідеальну позу. Я ж тобі казав бути як яблуко. Яблуко ж хіба рухається? От так.
Тому Сезан любив малювати яблука. І взагалі всі його композиції, всі його живописні полотна, які ми сьогодні знаємо, вони от такі зображують настрій, зображують важкість. Можливо, в нього важкий характер, бо від це тому ще так передається. Але він, безумовно, своїми такими творчими ідеями повпливав на подальше мистецтво ХХ століття. Від нього дуже багато візьмуть і кубісти, і Павло Пікассо, і Жорж Брак, і подальші художники, зокрема українські, от Володимир Патик. Сьогодні у нас в експозиції теж він є. Пізніше оглянете виставку, зможете подивитися детальніше. В Патика є навіть декілька робіт, присвячених Сезану. Настільки певний період свого життя і своєї творчості він ним захоплювався. Зверніть увагу, наскільки ці яблука композиційно схожі до сезанівських. Я впевнена, більш ніж впевнена, що з якогось натюрморту це таки було використано для натхнення. Наскільки працює світлом тінню. Хоча відчувається авторський почерк художника Володимира Патика, але відчувається, що він надихався Сезаном. Ну, мабуть, ви знаєте, що, на жаль, цього року, 2016 року, минулого року, 28 серпня він пішов із життя, але, на жаль, на щастя, він залишив нам дуже багато своїх робіт. Ми можемо його сьогодні вивчати, дивитися, експонувати і популяризувати. Частина робіт є у нас на виставці, і отут, якщо подивитися на ці яблука із цією вазою, це теж присвята Сезану, тому що це натюрморт стилю Сезана. Але якщо рухаємося далі, ми можемо звернути увагу ще на двох європейських художників. Це вже абсолютно інші натюрморти, ніж ви знаєте. Це Пабло Пікассо, мій улюблений, я його не могла не взяти сьогодні в презентацію, тому що от в нього по-іншому зовсім натюрморти сідають. Якщо в голландських майстрів це ідеально виписані сири, ягоди, багатий посуд, тому що цим треба було похвалитися. В Сезану було завдання накидати, зробити композицію в хаосі і ось це зафіксувати, зробити важку таку картину. В Пікассо зовсім інше завдання. Оце якраз період його синтетичного кубізму, 1909 рік, коли він розкладає елементи на частинки. От як кубісти роблять? Вони спочатку їх розривають, потім їх складають заново докупи уже з частинок. Таким чином ви тут бачите зовсім нереалістичні яблука, графін, кувшин. Ви бачите просто натяки на те. Ви бачите, от ніби калейдоскоп, правда? Складає із частинок одну цілу картину. Така сутність була пікасівського кубізму, монохромних кольорів того часу ще. Ну і наша уродженка України, наша землячка Олександра Екстер деякий час навчалася в Парижі, зокрема в школі друга Пікассо Фернана Леже. Сьогодні ви можете порівняти їхню творчість, наскільки Екстер, українська художниця київська, поїхала в Париж, перейняла оцю манеру Пікассо і в той самий період, бачите, 14-й рік, створила абсолютно схожий натюрморт. Тільки тут ми бачимо вазу з вишнями. От наскільки дивна, нетипова ваза з вишнями, так? Ніби цятки якісь звичайні. Це не вишні, це якісь цятки, якісь кола незрозумілі. Але от вона дала натяк. А ви далі розбираєтеся, придумайте, що ви хочете там бачити. Каву на передньому плані, пляшка. І вона настільки класно поламала і стилізувала натюрморт, що ми сьогодні можемо відчути той смак. Вишні, кавуна чи ще чогось. Важливо от спростити настільки, щоб воно виглядало стильно. Ну, і в нас на виставці є кубістична теж робота, яку ми представили тут. І теж художник поламав, але ця робота датується приблизно 40-ми роками. Тобто діяльність Української повстанської армії тут. Жовто-сині прапори, які використовуються. Бачите, глек розділений на жовто-синій. Отам, якби під книжками лежить жовто-синій прапорець. Це все завуальовано. Воно заховано тут в натяку, який є. Тому що офіційно вже зрозуміло, радянська влада це забороняла, не дозволяла, але ці впливи відразилися в цій кубістичній роботі. Невідомо, на жаль, автора, але вона дуже хороша. Ну і ще два художники. Патика, якого ми з вами вже згадували, і близького друга Пабло Пікассо, теж кубіста, Жоржа Брака. Ось два натюрморти, можемо вам представити.
Мабуть, ви деякі з картин побачите схожі тут, тому що це таке 20 століття, художники переймали один в одного свою творчу манеру. І зверніть, будь ласка, увагу, наскільки Жорж Брак по-іншому бачить натюрморт. Він розділяє кувшин на половинки, він лимони розділяє на половинки. Взагалі весь простір він ділить. Якщо Пікассо рве шматує на куски, просто викидає, а потім зліплює його докупи в одну картину, то Жорж Брак просто розділяє його, акуратно дуже розділяє, але широкими такими акцентами. От, наприклад, можемо побачити взагалі, як весь простір поділений фактично вертикальними отакими лініями. Але ми вгадуємо, що це гітара, ми вгадуємо, що це фрукти, лимони чи яблука. Ми вгадуємо, що це кувшин, глечик. І точно та сама історія з патиком, тільки тут він вже виробив свій власний стиль. Оце вже 83-й рік, коли от риба його, суто його авторська. Але глечик, от настільки це було популярно в 20-му столітті, бачите, що і отут ми бачимо розділення на цьому натюрморті, і на патиковому натюрморті, і в Жоржа Брака, і в Магріцельської дуже багато таких зустрічається моментів. Взагалі, якщо передивитися історію натюрморту і історію 20-го століття, ми можемо побачити дуже багато таких сюжетів. Тобто, бачите, художники переймали один в одного традицію, натхнення, якісь ідеї, експериментували, повторювали, робили по-іншому, заперечували. Але це все було дуже класно, тому що ми рухаємося далі. І от до чого ми можемо дорухатись, це до такого, на перший погляд, примітивізму. Да? От хто думає, що ці роботи класні? Кому вони подобаються? І все? Ну ж класні, зверніть увагу, от, на перший погляд, звернення до дитячого малюнку, так? От Роман Сельський, один з найдорожчих українських художників сьогодні. Це художник, який зображує настільки спрощено інтер'єри, натюрморти, взагалі все, що йому подобається, але там зображено все, що потрібно. Тут використовується чистий колір. Він не мішає кольори з іншими непотрібними. От так само ми можемо побачити цю ідею у фовістів початку 20-го століття, зокрема їхнього засновника і куратора Анрі Матіса. От гармонія в червоній кімнаті і синій інтер'єр перекликуються, так? Кольори і чисті кольори. От якщо ви з історії мистецтва пам'ятаєте прекрасну всім відому роботу танець Матіса, на синьому фоні червоні чоловіки танцюють. Буквально три кольори використані в картині – синій, червоний і чорні контури. Але от настільки там все є, настільки сильна графіка і просто однією лінією показано все, що там мало бути. Так само точно і в цьому натюрморті Матісівському ми можемо побачити лише акценти, лише от натюрморт з фруктами, з овочами, з вазами якимись на першому плані на столі. Але якщо ми подивимося ближче, і захочете підійдете подивитися пізніше ближче, можемо помітити, наскільки цікаво вирішені квіти, наскільки от детальки зроблені з різними акцентами. І точно та ж сама ідея в Сельському є. На перший погляд дуже просто. Здається, ну що, я так теж зможу намалювати, так? Але підходите і бачите, наскільки багато нюансів різних, наскільки художник душу вклав цю роботу. І от я особисто, я думаю, що за такими картинами майбутнє. І сьогодні Сельський буде дорожчати і дорожчати як художник. І пізніше ми можемо стикнутися вже із абстрактним експресіонізмом і поверненням назад до реалістичності. Але художники розвиваються, вони шукають себе, вони розвивають мистецтво, і воно виходить за рамки самої картини, воно виходить на столи. І от сьогодні ми маємо нагоду не тільки подивитися картини на стінах, ми можемо побачити їх на мольбертах в презентації, ми можемо побачити натюрморти на столах. Більше того, ми можемо спробувати їх на смак. От в цьому особливість нашої лекції, нашого натюрморту. І хочу ще звернути вашу увагу на те, що прекрасне можна бачити щодня. На столі,
в себе на кухні, в себе вдома, от подарували вам квіти, вам треба їх поставити так гарно, щоб вони милували око. Вам треба розкласти яблука так якось, щоб вони не просто там лежали, щоб на них було приємно дивитися. От натюрморт цьому і вчить, от власне фотографія цьому вчить, от власне інстаграмні фото цього вчать. От таким чином ми можемо побачити сьогодні на виставці, як виглядав інстаграм 17 століття, 19 століття і сьогодні, як збирати дуже багато лайків. Князь Острозький, дякую вам за увагу, запрошую до частування і до розмови. Коли я говорив про князя Острозького, звичайно, я не зупинився на тому, з чого їли князі Острозькі, але князь Острозького дійсно було посуд весь срібний. Він за собою возив, знаєте, він не зупинявся довго в одному замку. Він там поживе, і тому замки приблизно, от як Остріг, Славута, Заслава, ми бачимо, денний перехід, денний переїзд. І він з собою возив скрині, дві скрині набиті срібним посудом. Він не любив. Ви в експозиції на замку можете побачити посуд керамічний, але це посуд, з якого їли міщани. Селяни їли простішого, не емальовано, без поливи. А князь Острозький оці з цим срібним посудом, тарілки, ложки, це все було срібне. Крім того, Януш Острозький за собою возив срібну ванну, в якій він купався. Він не хотів купатися в бочках якихось дерев'яних, де про срібну ванну. І такі записи є.